Випереджаючи майбутнє. Під таким лозунгом у столиці пройшов HR Wisdom Summit, який зібрав чималу кількість директорів та CEO великих українських та міжнародних компаній. Топ-менеджери поділилися досвідом та розповіли, як трансформують свої компанії до нового майбутнього у постковідному світі. А ще, як заохочують своїх співробітників ефективно працювати. Ми працюємо через смисли. Я скажу так, якщо на рівні смислів щось не клеїться, щось поломане, то немає никакого резона насыпать сверху денег, плюшек, все, что сейчас мы насыпаем нашим кандидатам. Поэтому, конечно же, мы подтягиваем нашу конкурентоспособность по деньгам, мы развиваем наши пакеты бенефитов и все вещи. Но это все стимулы внешние. И начинаем мы в любом случае со смыслов. То есть твое желание работать в конкретной профессии или в конкретной видно бизнеса или с чем-то, ну, то есть вот эти вот вещи, которые нужны со стороны человека. А мы предлагаем своє місце. Компанії, які працювали до пандемії системно, а не в ручному режимі, і нині продовжують ефективно вести свою діяльність, стверджують директори. Також тут важливим фактором та запорукою успіху є продуктивна взаємодія зі співробітниками. Щоб вони не втрачали мотивації та проявляли інтерес до роботи, керівники намагаються вигадувати різні стимули та давати їм можливість рости професійно. Це можуть бути тренінги, менторські та багато інших програм. У нас є програма обучения, программа развития. И мне кажется, это тоже важный такой аспект, чтобы сотрудники знали, что мы не забываем о них. Мы продолжаем, неважно, это онлайн или офлайн, но мы инвестируем в их развитие, мы даем им возможность расти профессионально, достигать новых высот. А для сучасного цифрового покоління зумерів, зазначають HR-директори, потрібна особлива мотивація. І нею зазвичай не завжди є гроші чи кар'єрний ріст, як це було раніше, до розвитку технологій. Наприклад, якщо брати там 18-19 рік і вже 20-21, то, звичайно, особливо молоде покоління, для них один з таких факторів досить важливий – це цікавість роботи, цікавість проєктів, якихось інноваційних, які ще ніхто не реалізовував, чи в країні, чи навіть у світі. Ось це досить важливо. Друге, що важливо, це, звичайно, комфорт. Комфорт, він такий з двох факторів складається. Це люди, з якими ти працюєш, і якесь оточення, офіс і таке інше. Технологічною ізюминкою саміту став робот Ендрю компанії Favbet, який достатньо повеселив всіх присутніх. З ним розмовляли, фотографувалися та жартували. А після виступу всіх учасників відбулася церемонія нагородження найкращих HR-директорів та компаній у номінації «Найкращий бренд-роботодавця» від журналу «Топ 100. Рейтинги найбільших».